Доброго ранку, в ефірі новини на Суспільному. Тополянська насосна станція сьогодні працюватиме з пониженим тиском. Про це повідомили у прес-службі комунального підприємства «Міськводоканал». Через проведення ремонтних робіт, зсунення пориву по вулиці машинобудівників, з 10-ї години можливі перебої з водопостачання у мешканців будинків району проспекту Курський, Веретенівки, району Тополянської, вулиці Юрія В'єтрова, Скрябіна та прилеглих до них вулиць. Після завершення ремонтних робіт тополянський водозабір працюватиме у звичайному режимі. На пожежі в Бурині травмувалися мати з сином. Загоряння сталося в житловому будинку по вулиці Молодіжна. Про пожежу рятувальників повідомив сусід. Прибувши на виклик, вогнеборці побачили в помешканні сильне задимлення. Пожежу вдалося загасити. Травми отримали господарка будинку та її син, яких госпіталізували до Буринської районної лікарні. Вогонь пошкодив стіни, вікно, диван, речі домашнього вжитку. За попередніми висновками спеціалістів Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, ймовірна причина пожежі – коротке замкнення в електромережі. Іншу пожежу рятувальники загасили в Глухівському районі на території приватного господарства. Про це повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Загоряння сталося на вулиці Першотравнева в селі Шевченкова. Загорілися дві господарчі споруди – літня кухня та дровник. На місце події виїхали добровільні пожежні команди сіл Шевченково, Береза та Слоут. На момент прибуття рятувальників була загроза перекидання вогню на житловий будинок та іншу господарчу споруду. Пожежу вдалося загасити. Її причину наразі встановлюють фахівці. Про пожежну небезпеку на території України повідомляють у гідрометцентрі. Така очікується по всій території країни, крім Карпат, впродовж 11-16 вересня. Рівень пожежної небезпеки надзвичайний, тобто 5-й, повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Сумчан запрошують на благодійний мистецький аукціон. Сьогодні він відбудеться в рамках Сумського книжного форуму. Організовують захід на підтримку аудіобібліотеки художньої літератури Анатолія та Дарини Сасів. Ця сімейна пара кілька років записує аудіокнижки для слабкозорих та незрячих людей. Твори для аукціону підготували учні Сумської дитячої художньої школи імені Лисенка. Початок аукціону о 16-й годині в Конгрес-центрі Сумського державного університету – за адресою вулиця Покровська, 9/1. Міський фестиваль поезії «Ми Суми» відбудеться сьогодні у Конгрес-центрі Сумського державного університету. Початок заходу о 17-й годині. Реєстрація учасників розпочнеться з 16:30. У програмі – конкурс віршів про Суми з визначенням трьох переможців і врученням нагород. Далі планують вільну фестивальну частину, де можна буде зачитати свої вірші на будь-яку тему. Мова творів українська. Розповідь про Норвегію і її визначні місця. Такий захід організовують сьогодні для сумчан книгарні «Є». Зустріч проведе Марина Гога, співзасновник клубу активного відпочинку «Самар», організатор та гід туристичних походів. Початок зустрічі о 18:30. Вхід на неї вільний. Сумські велосипедисти завершують шосейний велосипедний сезон. Останні змагання відбулись у Тернополі, де протягом 3 днів тривав командний чемпіонат України. Там юнаки посіли 10-те командне місце, а молодші юнаки – 7-ме. Крім цього, спортсмени вибороли особисті нагороди. Двічі призером став Андрій Семибратов в індивідуальній та багатоденній гонках. Я задоволений, але відчуття першого місця – це набагато краще, ніж друге або третє. Це була дуже складна гонка, тому що це була многоднівка, многоденна гонка. Ось. І за кожен день треба було намагатися набрати… Треба було бути більш швидшим, ніж усі, і намагатися отримувати перемогу. В цілому задоволений, але трошки не досягли перемоги. В індивідуальному заліку 2 секунди програв Андрій Семібратов. Обідно. Тому повної задоволеності нема. Це ще підростковий возраст, нема такої
стійкої психіки, коли кажеш «надо», то «надо». Наскільки він може, настільки він їде. Десь здався, десь поїхав там раніше, ніж треба, десь спрацював на товариша, але трошки не так, як хотілося б. Сьогодні двоє сумських велогонщиків поїдуть на чемпіонат України до Кропивницького. Там позмагаються у неолімпійських видах програми. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам приємного ранку.